Фінальний етап капітального ремонту вулиці Героїв Чорнобиля на важливій магістралі міста, де минулого року реконструювали підземні мережі, укладають верхній шар асфальту. Оскільки роботи велися на глибині 4-5 метрів, земляне полотно дороги тут формували з нуля. Тому покриття роблять у дві стадії. У прошлому году випалене основання, доповнительний слой основання, піщано-посилаючий слой, два слої основання і положен нижній слой асфальтобетонного покриття 10 см. Тому вистояло зиму покриття нижній слой, по ньому їздили, вот, де з'явились просадки, значить, ми справили, вирівняли. Возле колодців теж самі просадки теж вирівняли. Вот, і в настоящее час йде устройство вже верхнього слою. Впродовж цього тижня на ділянці від Київської до проспекту Миру мають укласти 1,5 кілометри нового асфальту завтовшки 6 сантиметрів. Предстоїть положити, значить, устроїти асфальтобетонне покриття тип Б на модифіцированном битумі, который предупредит разрушение, образование колейности, образование трещин. Одним словом, будет работать на сдвигоустойчивость. Наразі у фірми-підрядника є труднощі з поставкою бітуму, автівки з яким нині стоять на кордоні з Білоруссю через протести в країні. Втім, кажуть, робіт не зупинятимуть і працюватимуть максимально по можливості. Дорогу для проїзду закриватимуть почергово. Перша ділянка вздовж Ялівщини до вулиці Алексєєва буде закритою до вечора 12-го, решта вулиці 13-го і 14-го серпня. Відповідно до п'ятниці тут не курсуватимуть тролейбуси номер 10 та 11, а автобусні маршрути номер 21 та 26 рухатимуться в об'їзд. Нагадаємо, в рамках капітального ремонту вулиці Героїв Чорнобиля тут облаштували нові тротуари, встановили світлофорні об'єкти та зупинки громадського транспорту.